руках у мене кусок клена, який через років пів, може, якщо я буду робити щось, буде хорошого старосвітського бандуру. А так, типу, непонятно. Більше похоже на ложку. Я ж не тільки на сцені сижу, пригаю, свищу, а роблю якісь дудки деколи. Містечко майстрів. Хігст. Середина Хігст. Коротше, ми зараз в етнографічному комплексі. Ми зараз будемо робити бандуру. Ну, як ми. Я, а Нікіта, Саша будуть дивитися. А це, дивіться, це зразки, які були колись. І по тих зразках зараз робляться бандури. От у мене буде отака бандура. Ні, отак, дивись. Як на гітарі? Ні, отак, так, і тут отак. Отако візьми. От, да, от. І цими пальцями. От. От. Ні, не як на гітарі, не отако двома пальцями, а всіма отако. А це навіщо? А це бас. Тікай. Давай. Стаю далі до роботи, бо то днина мала, роботи багато. Як я цим захопився? Ну, я, типа, у музеї Гончара був часто, і так як я там працюю теж, то дуже багато знайомий з музикантами, які там грають і так далі. Мимовільно, типу, хочеш чи не хочеш, ти хоч так цим зацікавишся. Ну і я собі схотів бандуру старосвітську, я чув на концерті гурту Хорея Козацька. От. І воно мені понравилося, все вдало, і я собі так схотів зробити. Спочатку я шукав, де купити, але потім зрозумів, що на той час я ще не можу собі дозволити таку розкош. От. І я зрозумів, що, прикольніше зробити. І от я сижу, колупаю цей кусок дерева. О. Беруться ці шаблони з таких фотографій, з зразки, форми і так далі. І потім вже по цих зразках робляться бандури. Пальця забери. Як? Я по цьому б'ю. Отак тримаю. Отак. А якщо ти мене вдариш? Ну то так і буде. Давай. На, може бути. А ти будеш це, а якщо Ні, ти будеш? тако сама, давай. Тільки під углом трошки не. Отако. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Отако. Все почалося з тих часів, коли пані Зарицька купила собі справжню бандуру. Тому що справжня бандура, вона темперована. І вона зрозуміла, що якщо ти будеш смикати за любу струну, воно все одно буде красиво. Кобзарична музична кар'єра почалася наприкінці 18 століття, коли Саша ще була юна та вельможна. У той час маленький Дмитро. жив, не перебивай, старший, маленький Дмитре жив обабіч села. Він ховався у хащах, збирав гроші на сопілку та ходив до воскресної школи,
де його дядько Дяк навчав грамоті. У мене не було дядька дяка. Він жив за селом та збирав кабачки. Чому кабачки? Тому що кабачки зростали за селом у довільній кількості, ніхто їх не рахував. Тому тепер Діми алергія на кабачкову ікру та усіляке І на рагу. пармезан. І на пармезан. Пармезан це сир, а не трава, як уже виявилося. Спочатку ти повинен зробити кобзу, потім ти повинен хоч трішечки вміти на ній грати, а згодом, коли вже ти постигаєш весь дзен, то іди сюди. О, тут свині, гуски, собаки, вівці, навіть кішка є. Потім, коли вся флора і фауна освоєна, можна приступати до солідних транспортних засобів. Видиш, там поїзд є і все, що хочеш. Головне, щоб всі здорові були. Полюбе. У мене дома 2 корові. Коні, свині, взагалі без рахунку. Дрова рубав, ліс валив. А я собі сиджу тут і все. Робота артиста, вона не робота лісоруба. Важче, фізична робота важче, понятно, але такого морально, типу, це так все вбиває, ото все, коли ти людям в нас артиста, коли ти людям виходиш на сцену, сцені віддаєшся, то так круто, але потім після концерту ти такий, як мочалка взагалі. Так що вважайте, йдіть на столяра і не морочте собі голову, мені теж колись так писали. Не пішов, бо я не хотів, то видиш, не хотів робити дерево, ну, я все рівно сижу, роблю, видиш. Нічого не помінялося. Так що це карма. Взагалі, типа, я знав, що я хочу бути музикантом. Я на весіллях сидів, грав. Цим, коло музикантів сидів, любив з ними тусуватися. От, так що напишіть, хто чим, коротше, хотів в дитинстві, там, у років 16-17. Але таке, нігті, там, прически, це не пишіть. Я не маю часу то все листати. Серйозно, там, хотів бути космонавтом. О, молодець, красава, я там лайкну. Це я набрався від блогерів, типу, я теж видів, вони там таке роблять. Це колісна ліра. От, чого колісна, там є колесо. І ліра. І ліра, да, і все. Все сходиться. От, колесо крутиться. Ліра мутиться. О, гарний звучить. Це ж фільм ужасів, можна зразу озвучити. Безкінечні скрипучі двері. Блін, ну це саундтрек, слушай, можна я запишу? Блін, та що ж тут не то, га? Щось не то. Лежали берви, бервінкової, де ж ти наша є молоденька ходила, що так твоя є головочка зацвіла. У квітами обрали цей голову. Ну, вінок оділи на голову. Типа, от вінок оділи і голова зацвіла. Значить, порада, коротше, на майбутнє і взагалі на життя. Якщо тобі щось не вдається, ну, це не подобається. Якщо вам щось не вдається, просто це не робіть. Все. Не вдається там тобі, не знаю, бути офіціантом, лише то все дітчій матері, іди, не знаю, куди йти, блін, навіть нема куди піти. Блін, це типу самий оптимальний варіант був офіціант. Бо то є твоя життя, тобі то все робити. От я зв'язався з таким і з тими двома, бородатим і цей, і Сашу.
До речі, я можу зробити сопілку з чого завгодно.